Всіх вітаю на каналі Святкового настрою. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Прекрасний ювілей, свої неповторні 50 святкує сьогодні неповторна жінка, чудова дружина, матуся, бабуся Дзерин Галина. Вітаю вас із вашим ювілеєм, пані Галино, ваша мама, люблячий чоловік, а також син Михайло, дочка Леся, син Василь, невістка Ірина, онук Богдан, внучка Софійка та вся ваша велика родина. Дорога наша іменинниця, ви сміливо можете називати себе щасливою жінкою на всі 100%, адже маєте в житті найголовніше – це велику сім'ю, яка вас просто обожнює і цінує понад усе. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ти красива, горда і щаслива до сотні літ зустрічала ще гостей. Нехай пісня висловить найтепліші побажання від ваших найрідніших. Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою я в дитинстві, добре так мені. Образ твій роки не старять, і твій погляд серця, я. Так люблю.
здоров'я тобі, матусь.